Привіт, друзі! Сьогодні у нас очередне відео. Відео у нас по... Давайте так, продовження кадік. І будемо виправляти слідчі несправності, слідчі поломки. А саме, перша несправність. У нас реально убитий тут вам механізм склоочисника, тобі ж трапеція. Зараз спробую підсвітити, не знаю чи буде видно. У нас є от перелом трапеції. Добре видно? Отако. Ось тут видно. Ось тут мотиляється кусочок, частину тієї трапеції лишилося. Тобто цю несправність треба устранити. І у нас є ще одна несправність. При їзді з цього боку у нас нереальний сумасшедший стук, тому сьогодні ми цим і займаємося. Залізли ми трошки під машину і зі всіх вроді би таких явних признаків, що щось щоб стукало, я виявив тільки один. Ну так, просто чисто для показовості. Давайте якось підсвічу ще. Трошки незручно одною рукою тримати. О, світло. О. Оце стойка стабілізатора у нас є. От таке ж розбиття, ну не знаю, люфт сантиметровий мінімум. В принципі, там вже напевно так роздовбано, що воно і створює такий стукіт. Зараз ми спробуємо його відкрутити, бо воно так і зрядно трошки підржавіло. І по можливості під'їхати в магазин і купити інший і замінити. Зняли ми нашу стоечку стабілізатора, отаким чином вона виглядає. І, як ми бачимо, у нас є тут конкретне розбиття. Стойка у нас умерла. У нас тут не лишилося ніякого сухаря, било по металу, так що є вірогідність, що оцього і було стуком по ходовій. Добре, їдемо шукати цю стоєчку, замінимо її і тоді перевіримо, що чи помінялося щось чи ні. Купили ми стоєчку, не знаю, якоїсь маловідомої фірми ABS, Шкода Volkswagen. Що за фірма? Хто виробник? Зараз не знаю, попробую ту наклеєчку зняти. Не падай. Ніфіга не. Не знаю, чиї то. Знатокам, вон, код по штрих-коду собі можете загуглити.
не буде сильно даватися. Сказав продавець, що дуже хороша якість. Якась там інструкція. SPI, Іспанія чи що, фіг його знає. Ладно, не важно. Стоєчка у нас, як сказав продавець, сполучник. От, наш старий і наш новий. Головне, що металевий. Все решта мелочі. Ставимо і затестимо. Зняли ми трапецію. Ось така у нас тут бідося. А бідося у нас, я навіть не можу сказати конкретно з чого, чи то алюміній, чи що то є. В принципі, виглядає як алюміній, якийсь сплав алюмінієвий. У мене єдина є ідея під'їхати туди, де варять алюміній. І може дядько заварить. Тоді буде, як то кажуть, єдине спасіння. А якщо вже не скаже, що не може таке заварити, тоді вже ми будемо щось колхозити. Тому що мені здається, що це алюміній. Це не є ніякий сплав. Ну, щось ближче до дюралі. Дюралі алюміній, там вариться алюмінієм однаково. Так, це якийсь алюміній. Там всередині втулок пластмасок немає, тут втулки латунь. Тобто горіти нічого не повинно. В принципі, можна спробувати цей шплінтик витягнути і подивитися, як воно вилазить. Так, тут латунь всередині. Тобто спокійно назад збираю і їдемо до дядька варщика. В принципі, ні.
Тут колечко є резинове, відставить. Тут є резинове колечко. Ми це зараз знімемо все, що знімається. Отак. Кліпси, в принципі, тут легко відщолкуються. Ось таким образом. Це в сторону. Гумочки ми зняли, одна наша гумочка тут знімаємо. Лишається у нас середня лише отут. І от таку цю річ. Зараз ми легонько зачистимо дротяну щіткою, їдемо до дядька, хай він нам заварить. Я сподіваюся, у нього це вийде. Інакшого варіанта я тут не бачу. Тому що сама трапеція беушна. Оця частина коштує 700 гривень. Ще разом з моточком 700 гривень, а це 500 окремо якось так вроді би. Не будемо, коротше, гадати. Беремо те, що є, їдемо на зварку. Ну що, під'їхав я, у нас тут такий є підприємець Білоус. Варить там нержавійку, алюміній. А вони до 3 години. Так що сьогодні вже заварити не вийде. Прийдеться їхати завтра. Завтра з 8 години, бо я дзвонив тільки що на мобільний до нього. Так що на сьогодні відео все. Кому цікаво, по ходовій стук перестав, взагалі он файно йде, нічого не гримить. Ну от ззаді щось там теж щось підцокує, треба буде ще ззаді подивитися. А так, наразі все. Кому було цікаво, ставте пальчики. До нових зустрічей. Всім па!